Верховний суд штату Колорадо дискваліфікував Дональда Трампа як кандидата у президенти США і навіть заборонив йому брати участь у праймеріз штату. Дивіться, суд от мотивував своє рішення причетністю Трампа до подій ще 6 січня 2021 року. Пам'ятаємо, тоді його натовп прихильників увірвався до приміщення Конгресу з метою там зірвати сертифікацію результатів президентських виборів, на яких переміг Джо Байден. І тут цікаво. Зараз йдеться про те, що ось це рішення, воно стосується саме праймеріз республіканців у Колорадо 5 березня. Скажіть, чи є це якась серйозна загроза того, що це рішення може вплинути і в подальшому на майбутні вибори? Вірніше, чи може оце рішення бути історичним? Ну, не буде воно історичне. Це, я думаю, що це передвиборчі маневри вже Сполучених Штатів Америки, тим більше штат демократичний. Там Трампу і так нічого не світило особливо. Тому я думаю, що він буде подавати апеляцію. Наскільки я зрозумів, це буде Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Там достатньо багато консервативних людей є, які можуть скасувати це рішення це раз. І навіть якщо воно буде не скасовано, то це тільки додасть прихильників Трампу, тому що він же всім розповідає, що проти нього є така змова, що проти нього активно йде боротьба. Ну, рейтинги Трампа тільки ростуть, незважаючи на всі там розслідування, які проти нього йдуть, і так далі. Республіканці, до речі, ініціюють процедуру імпічменту проти Байдена і багато чого іншого. От, до речі, дійсно, зараз Трамп впевнено, навіть я б сказала, лідирує на республіканських праймеріс, от напередодні боротьби за президентство у 2024 році. І вчора навіть під час прес-конференції президента Володимира Зеленського у нього теж запитували, що може бути далі, якщо от все ж таки Трамп переможе. На що президент сказав, що можуть стосунки, відносини, вірніше, трохи змінитися і не впевнений, що в кращу сторону. Ви як думаєте зараз, наскільки ми залежні від того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки? Дивіться, я завжди говорив на всіх каналах і на вашому, і буду повторювати, є процеси, які ми не контролюємо. От ми не контролюємо, що буде в Сполучених Штатах Америки. Ми не контролюємо, як там закінчаться вибори. Так? Ми можемо... Єдина помилка, яка, на жаль, у нас панує в наших медіях, це демонізація Трампа. Знаєте, ми починаємо гратися в американські ігри і так далі. Ми не повинні цим займатися взагалі, це не наша справа. Ну, буде Трамп, ну, буде президент. Так що ви його посилати будете? Скажіть, будь ласка, ті люди, які розповідають про диктатора Трампа, про всі ці нісенітниці, про які його говорять. Ні, не будемо. Тому спокійніше на це треба дивитися і дивитися, що ми можемо зробити. От і дивитися, от, наприклад, подивитися, які претензії, наприклад, до трампістів, до України, і чому вони вимагають скорочення допомоги нам. А вимога, а у них питання це, а чому у нас немає військової економіки? А чому у нас немає військової економіки? Чому українці не працюють на заводах для виробництва зброї? Вони ж так це ведуть. Якщо вони, українці, не хочуть, ну, не розгортається економіка військова, ну, значить, українці, мабуть, не хочуть виграшу в цій війні. Якщо вони не хочуть виграшу в цій війні, то чому американські платники податків повинні оплачувати війну, яка їх напряму не стосується? От така у них логіка. І ми, це не антиросійська, не проросійська, як у нас часто теж починають говорити. Це логіка західної людини. І ми повинні думати, що це робити. От вибити козир у них, це забрати у нього, це забрати цей козир, розгортати військову економіку. Тоді республіканці подивляться, і Трамп скаже, ну це ж круті пацани, тоді давайте їм ще більше допомагати. Бо Захід так і побудований на тому, що сам собі допомагаєш, і тоді тобі допомагають.
От на чому ми повинні орієнтуватися. І в даному випадку тоді ми зможемо змінити ставлення до себе, щоб ви розуміли. До речі, пане Тарасе, тут от дякую, що ви про це сказали, бо дійсно зараз тоді складається таке враження, що от найбільше чомусь українців хвилює не те, що безпосередньо відбувається на фронті, а що ж буде? По-перше, з черговим пакетом фінансової допомоги для України, по-друге, а що буде раптом там Трамп переможе, і а тут, можливо, і не такий страшний звір, як його малюють, просто треба дійсно пояснювати. Українців, я скажу, на кого, кому питання українцям треба задавати? Питанням задавати в першу чергу треба прем'єр-міністру пану Шмигалю, чому він не вирішив питання щодо оподаткування прибутків підприємств, які працюють з оборонним комплексом. Так, він досі не вирішив це питання, Кабмін досі не прийняв рішення. Дивіться, ще місяць тому відбулася нарада з Міністерством оборони. Міністерством оборони йде, виробники з ними зустрілися, йде проект постанови, який повинен вирішувати питання у цей неузгодженості в постановах. Досі руху немає. Міністерство економіки вже, знаєте, теж вже писало, що це маячня. Пам'ятаєте, це Державна аудиторська служба пані Басалаєва, яка і робила висновок на підставі постанови з постанови Кабміну. Ну, вона ж чиновник, так? Вона бачить постанову і пише постанову на підставі, ну, свої висновки на підставі того, що було написано, що прибутки підприємств – це є збитками для держави. Вона навіть теж зустрічалася з виробниками, підписала меморандум Федерації роботодавців України і так далі. І що вона, що так можна ж це поміняти? Можна це поміняти навіть заднім число. Вона там і свою проєкт постанови подала, як це можна вирішити. Сподіваюся, вони там об'єднають, не знаю, як воно буде механізм це робити. Це означає, що це можна вирішити. Питання, що воно не вирішується. От коли ми повинні розуміти взаємопов'язаних речей, як тільки ми самі стаємо сильнішими, виробляємо дрони, ракети і так далі, так? Тоді у нас з'являється сильна перемовна позиція. І тоді ми будемо, знаєте, в центрі уваги теж Сполучених Штатів Америки, бо їм сильні партнери потрібні, а не ті, які постійно вимагають допомоги. Ми повинні теж це розуміти. І тим більше американці бачать, що всередині країни є купа ще невикористаного ресурсу, яке можна зробити. Пане Тарасе, тоді наступне запитання. Якщо ми це розуміємо, ми це бачимо, і ми розуміємо, хто гальмує цей процес. Як ми тоді можемо на це вплинути зараз? Тому що от я одразу хочу сказати, що... Кожного дня про це говорити. Просто... Це доручення Зеленського, до речі. Я знаю, що Зеленський йому особисто давав доручення, а пан Шмигалю дає, що начебто його не існує. Він взагалі мало там, що робить в дійсності щодо мобілізації економіки і все, що це пов'язане. Це їм потрібно займатися і інвестувати кошти куди потрібно. Просто так, виходить так, що от в Росії навіть самі раби Путіна розуміють, що російська економіка стає на воєнні рейки, і вони з цим погоджуються, а в нас виходить так, що ми теж повинні начебто в першу чергу це розуміти, тим часом якось дійсно складається якийсь такий, знаєте, дисбаланс, немає оцього конекту між владою і суспільством, тому у суспільства логічно з'являються запитання, що буде далі, як буде далі, тому, можливо, українці і очікують на допомогу від наших країн-партнерів, бо вони вже не очікують, що щось може змінюватися безпосередньо в Україні. Ну от ми вийшли на ті фактори, які ми повинні обговорювати. Тому що, знову таки, наше переживання, що там буде Трамп, що його зняли, це не має ніякого стосунку до реальності, до реалії, те, що от тут є, тут і зараз. Єдине, що ми могли б це зробити, це, звичайно, що зробити тур по Америці наших воїнів, так? Які, тому що от що об'єднує демократів і республіканців, це дуже велика повага до військових, так? Там все ж таки культ армії є, і от, не просто депутати повинні їздити, а от прості військові, які от воювали, які вже отримали поранення, от вони із військовими повинні зустрічатися, переконувати той же Пентагон і так далі. Така народна дипломатія, це приверне увагу, це щирість повинна бути. І знову таки, ми не контролюємо, що відбувається в Америці. Від слова зовсім. Так, і наше переживання, ми витрачаємо зараз наш
розумовий ресурс на невідомо куди. Так? Угу. А так ми повинні концентруватися на, знову-таки, оборонка, розвиток власного ВПК. От що ми повинні робити.